Привіт вам, безкрайні степи українського інтернету. З вами Олекса Мельник. Ви слухаєте 22-й випуск «Вмістожера» – подкасту про здорове споживання контенту. І цього разу я знову не сам, у мене є гості. І разом із Євгеном та Іриною, представниками індустрії настільних ігор в Україні, я маю намір поспілкуватися саме про цей вид дозвілля. Що це за тип контенту, як його споживати і для чого це потрібно. Привіт, Ірино, привіт, Євгене. Добрий вечір. Доброго вечора. Я познайомився, точніше, ми зараз будемо знайомитися, з Іриною я попередньо спілкувався по телефону, а сталося це так, що я придбав у магазині настільну гру українського виробництва «Ліс. Легенда про Мантикору». Мені сподобалося, разом з донькою ми погралися, зацінили простоту рольової механіки, бойової механіки і те, що це хороший старт для тих, хто би хотів почати гратися у рольові настільні ігри. І потім подумав, що було б непогано з кимось про це поспілкуватися. А тоді звернув увагу, що у правилах на коробці зазначено «Звертайтеся до нас, ми вам все підкажемо». Я вирішив перевірити відкритість цього видавця настільних ігор. Зателефонував, і мені зразу відгукнулися, давайте поспілкуємось. Дякую, Ірино, що ви відгукнулись. Ми залюбки, завжди спілкуємося з нашими гравцями, і мені дуже приємно, як ви відрекомендували гру, тому що саме такою вона і була задумана для сімейного часу, для спілкування з дітьми, для тих, хто тільки починає знайомство з більш серйозними настільними іграми, а не тільки з механікою кіндвінь, коли треба кинути кубіка, скільки на ньому випаде, стільки треба походити. Тобто саме такою ліс був задуманий, трішечки більше, ніж проста гра, але не дуже складна для того, щоб не відлякати одразу тих гравців, хто тільки починає знайомство з більш серйозними іграми. Я поки що ознайомився із базовою механікою, мені подобається, але я розумію, що це не надовго. Тобто ми зіграємо, можливо, 10 вечорів і потім захочеться чогось нового через те, що гра має доволі мало контенту. На сайті у вас є додатковий сценарій. Я з ним ще не ознайомився, він якось продовжує життя гри? Так, це додатковий сценарій, це зовсім інша механіка розкладу жетонів на поле і трішки по-іншому буде йти гра. До того ж, у правилах є ускладнення для того, щоб коли гравці познайомилися з базовою механікою, вони могли грати у більш складну за обставинами гру, тому що трішечки розкажу для наших слухачів, чим відрізняється «Ліс. Легенда про Мантикору» від звичайної гри, коли треба конкурувати між собою. «Ліс. Легенда про Монте-Кору» – це кооперативна гра, в якої головна ціль – перемогти саму гру. Тобто автори заклали певну механіку у переміщення монстрів, і саме цю механіку вам треба розгадати, і спільними діями завадити Мантикорі і захистити своє місто. Тобто гра кооперативна, і ми граємо разом зі своїми дітьми або друзями для того, щоб виконати одну певну місію. Саме ця гра, вона може бути ускладнена за рахунок того, наскільки швидко будуть пересуватися монстри, скільки буде у них певні характеристики монстрів, які будуть. І за рахунок цього гра буде більш складна або більш проста. Саме в тих базових правилах, про які вже сказали, це все вже вказано. Одним із плюсів цієї гри я би назвав її вартість, тому що вона коштує від 350 до 450 гривень, залежно від магазину чи залежно від розпродажу, а вона доволі часто на розпродажі. А при цьому за таку суму ви отримуєте доволі великий набір предметів. От просто для тих, хто кайфує від розпакування нової гри і вивчення предметів, це велика радість, бо
ну, це класно. Ти береш, вичавлюєш ці гексики із картонових заготовок, складаєш в вже готовий органайзер. У гри є свій органайзер, не треба докуповувати. На коробці написано, що це вже третє видання. Тобто ви працюєте над розвитком гри і далі, так? Так, вірно. І скажу трішки більше. В цьому році ми задумали випустити доповнення до цієї гри, яке буде дуже розширювати можливості базового сценарію. Там будуть зовсім інші компоненти, і гра буде йти якби більш різноманітно. А що стосується виробництва і стосується якості і стосується вартості, я думаю, що Євген трішки більше може розповісти, він більше спілкується з виробництвом, ніж я. Так, Євгене? Ну, що стосується вартості, то можу сказати так. В принципі, фактично ми намагаємося втримувати ціну на продукт в межах, скажімо так, реальної платоспроможності, що існує в наших потенційних покупців, та вже й не потенційних, бо у нас достатньо багато тих, хто бере одні наші ігри, потім переходить до інших. От, ви почали знайомство з нашим продуктом з лісу, а деякі починають там з 4-5 років є в нас ігри для цієї вікової категорії, там Зоорегата, серія ігор про динозаврів, і далі переходять до більш складного контенту на кшталт того ж самого лісу. Тому, в принципі, ми намагаємося тримати з одного боку ціну так, щоб вона була прийнятна для більшості споживачів, але з іншого боку в нас є, скажімо так, це наша, ну, можна сказати, і фішка в чомусь, і принципова позиція. Перше, ми не намагаємося, скажімо так, пропонувати щось з низькою якістю, пояснюючи за тим, що, ну, там, розумієте, от там нам треба тримати невелику ціну. Тобто якість в нас від початку – це один з, скажімо так, безкомпромісних наших критеріїв. Ми намагаємося зробити продукт максимально якісним, з одного боку. Але це вимагає відповідних і матеріалів, і відповідного вкладення праці, тобто за якість, як і завжди, треба платити. І друге, це те, що в нас друга наша принципова позиція – все, що вкладається в наші коробки, включно з самою коробкою, виробляється в Україні. Тобто в нас на грі, як багатьох інших, стоїть позначка «зроблено в Україні», але в нашому конкретному випадку це означає, що воно саме зроблено в Україні, тобто не зроблено десь і в Україні запаковано і складено. Повністю все, що є в коробці, без виключення, все повністю вироблено тут, включно з поліграфією, з висічкою, з, ну, фактично усім, включаючи пластикові компоненти, це все зроблено в Україні. Я, доки слухаю вас, клацаю по сайту, і, знаєте, я зрозумів, що від самого початку ми не назвали саме видавництво, яке я намагаюся отак репрезентувати. Ми говоримо про видавництво Bombad Game з бабаком. Чи це Wombat? Хто це? Це Wombat австралійський. Та, є така певна у нас історія виникнення назви. Ну, якщо цікаво, можемо розповісти. Так, звісно, обов'язково. Та, ну, теж Євген, тому що він ідейний у нас. Ну, не скажімо так, не зовсім, не я один, взагалі, скажімо так, така дуже тісна команда, причому ми ще до початку бізнесу добре один одного знали, ми друзі по життю, і так, в принципі, разом. А скільки років уже? Ой. Шість. В цьому році буде сім років, це як існує компанія. Так. Mm-hmm. А знаємо ми один одного, ну, дуже-дуже давно, ще зі шкільних років. Так, у нас фактично такий родинний бізнес, дві родини. Ірина з однієї, я з іншої. От, але все, в принципі, беруть участь у роботі бізнесу, його розвитку. Так от, щодо історії появи назви, в нас, ну, була така ситуація, коли діти отримали цукерки, цілу тарілку, і старший загороджував від молодшого цю тарілку, він просто так до нього повертався і його відтискав. А я подивився на це і пригадав, що я колись бачив якусь телевізійної, мабуть, передачі, як такий австралійський, така тваринка Wombat, і вона так само захищає свою нору, вона просто затикає
задом, вибачте, от, вихід з цієї нори, ніхто не може туди потрапити. І я дітям кажу, ви в мене справжні вомбати. А вони так слухають, і потім питають батьку, а хто такі омбати? Я кажу, та не омбати, а вомбати. І так, тоді старший до молодшого повертається з таким дуже важливим видом, каже, ой, ти знаєш, Тарас, а ми з тобою бомбати. І оце так з'явилося слово «бомбати». І коли в нас, так би мовити, прийшов час обирати назву і, в принципі, логотип для фірми, от якось воно так пригадалося, і зрештою це стало і назвою, і символом нашої компанії. Скажіть, будь ласка, можливо, незручне питання, або що, ви в побуті російськомовні? Ну, і взагалі як? Коли ми приїжджаємо до Львова, ми з задоволенням спілкуємося. Ми там часто дуже буваємо, у нас там багато ярмарок і фестивалів проходить з настільних ігор, то там ми спілкуємося, звичайно, українською. Між собою ми спілкуємося російською. Так, я кажу, переважно так. Але просто в мене таке спостереження. У мене майже всі гості, які були, вони російськомовні в побуті, але клопочуться справами української культури в Україні. І коли ж прийдуть оті от патріотичні, суто українські, україномовні, чому їх не видно? Чому активними представниками усіх царин є саме вихідці з російськомовних родин? Я вас ні в чому не звинувачую, не сприйміть. От просто маю таке спостереження, і мені цікаво. З іншого боку, коли в мене був російськомовний гість і розмовляв російською мовою, це викликало в певних місцях інтернету обурення, що як так, зрада зрадницька. Ця людина говорила російською мовою, коли я говорив з ним українською. А це був актор дубляжу, і він дуже багато років вже працює над тим, аби в кіно звучала українська мова в його виконанні. Ось, що ви про це думаєте, про таку причетність російськомовних до розвитку україномовної культури? Ну, по-перше, ми думаємо те, що ми все одно залишаємося українцями. Перше і друге, хоч російськомовні, хоч україномовні, хоч, як там сказати, татаромовні, так вже тоді. От, ми в першу чергу залишаємося громадянами України, які люблять свою країну, які виходять з того, що для того, щоб вона розвивалася, треба для цього щось робити. Так, як там казав один дуже відомий президент Сполучених Штатів, що запитай себе, що ти зробив для Америки. От ми запитуємо себе, що ми можемо зробити для своєї країни, і ми це робимо. От так ми від цього отримуємо і моральне, і матеріальне задоволення. Я б не сказав, що, скажімо так, у настільній спільноті виключно переважають російськомовні. Україномовних тут не менше. Можливо, знаєте, тут просто скоріше в нас такий дуже вдалий квартет свого часу утворився, бо кожен зміг привнести щось, от такі компетенції, які разом дозволили побудувати, ну, більш-менш успішний бізнес. Може просто те, що не надто часто, ну, взагалі в нас не так багато видавництв в Україні, як би хотілося насправді їх мати. От, можливо, саме через те і така ситуація, що там, ну, тобто питання не в тому, що саме російськомовні в побуті чи україномовні щось утворюють. Питання саме в тому, що просто так мали скластися зійти з зірки, так мала скластися наші компетенції, наші навички для того, щоб цей бізнес був успішним. Адже настільні ігри, я скажу так, хоча вони, ну, здаються, в принципі, забавками, так, дитячими, але насправді їх виробництво, воно потребує дуже великого технологічного рівня. Фактично, як я кажу, той, хто знає, як виробляти настільну гру, він може виробляти, ну, вже майже будь-який споживчий товар, принаймні у побутовій сфері, там виключаємо, може, електронику, все інше. Бо тут таке велике поєднання різноманітних технологій, може, саме це є певним бар'єром для входження в цю справу. Ви знаєте, про забавку, в мене сам цей подкаст, він про те, що не можна легковажити тим, що ти споживаєш в інформаційному плані. Тому що усі види розваг, усі серіали, фільми, книжки, художні, відеоігри, настільні ігри, усе це, так чи інакше, формує нас і визначає наш рівень життя.
Наскільки дорогі розваги ми собі купуємо, настільки ми себе цінуємо. Наскільки якісний контент ми приймаємо, настільки якісно ми потім мислимо. І настільні ігри, на мою думку, це один із тих видів дозвілля, один із тих видів контенту, який допомагає нам опановувати ази математики, як приклад. І також сприяє соціалізації. Я пам'ятаю, якось спілкувався із видавцем Warhammer'а. Він приїжджав на якийсь із великих івентів у Києві. І він турок, здається, був. То розповідав, що мав досвід роботи із хлопчиком аутичної поведінки, який мав великі проблеми із спілкуванням взагалі з людьми. І він почав із знайомства з Warhammer'ом. Опанував цю механіку і, зрештою, почав їздити по різних чемпіонатах, де завів велетенську купу знайомих і став надзвичайно соціально активною людиною, хоча від природи таким не був. І що у вас є для того, аби сприяти знайомству і спілкуванню? Ну, ви абсолютно вірно все сказали. Я тільки якби хочу розкрити другу половину того, що ви сказали, що настільна гра це про соціалізацію. Так, настільна гра це по-перше, про комунікацію. Тому що немає нічого кращого, коли ви ввечері приходите додому, поспілкувалися з дитиною трішки про його справи у школі, ваші справи на роботі, якщо ви спілкуєтесь з дитиною про це, а потім у вас є якби таке заняття, яке не вимагає ніякого, як правильно сказати, вам не треба дитині щось пояснювати спеціально. Все це проходить в режимі гри. Тобто, коли ви маєте якусь певну гру, ви можете пограти з дитиною і розказати в процесі гри, привести такі приклади, які ви просто не ведете з нічого. Коли в процесі гри ви можете розказати банально дитині, що таке гарно, що таке погано, тому що в будь-якій грі виникають такі ситуації, які дуже хочеться розказати дитині, чому ви зробили так, чому дитина зробила так, от диви, до чого це привело. І це якби не прив'язано до вашого повсякденного життя, дитина це не сприймає як повчання, а вона це сприймає як гру. Тому провести з дитиною час за настільною грою, мені здається, просто краще нічого немає для того, щоб спричинити ваші стосунки, для того, щоб дитина вас сприймала, по-перше, як друга, як людину, з якою вона може поспілкуватися на будь-які теми. І це як заняття, яке ви будете розділювати з нею на двох. І це буде гарним прикладом того, як треба буде потім дитині спілкуватися зі своїми дітьми, як можна поспілкуватися за грою. Тому що якщо ви дитині запропонуєте провести час разом, звичайно, вона перше, що запропонує, це пограти. А грати в дитячі ігри завжди дорослим не цікаво. Вони можуть робити вигляд, що це цікаво, але дитина, звичайно, буде розуміти, що вам там не цікаво грати в ляльки або в машинки. А настільна гра – це такий гарний компроміс саме для того, щоб класно поспілкуватися з дитиною в невимушеній обстановці. Тому, і не тільки з дитиною, а так само класно провести час з друзями. Якщо ви йдете кудись на вечірку, то немає нічого кращого, ніж взяти паті-гейм, і коли пройде там офіційна частина вечірки, ви можете поздоровлення і так далі, ви можете просто пограти в дуже класну якусь просту гру, яка сплотить компанію. Особливо це класно, коли це ще молоді компанії і дуже багато незнайомих людей. І саме для того, щоб потім у вас виникли якийсь... Спільний досвід. Так, спільний досвід, щоб ви могли потім це між собою пригадати і вже не відчувати цю людину чужою, а це буде якийсь спільний досвід. І це просто класно і дуже легко взагалі. Просто у нас немає такої культури, вона тільки починається. Студенти тільки розуміють це, що взяти з собою паті-гейм на вечірку – це класно. Нас до цього не привчили, трошки інша у нас історія –
коли якби, ну, якщо навести приклад в Європі або в Америці, це абсолютний стандарт іти до друзів і взяти з собою якусь нову настільну гру, яку ви там десь побачили і придбали. Це абсолютно типова поведінка, скажімо так. І в німецькій родині 40-50 настільних ігор – це такі постійно граючі ігри, які вони люблять. А ще там дуже багато буде в шкафу лежати в ті, які вони пограли 1-2 рази. А у нас, я думаю, що по пальцях можна перелікувати родини в Україні, які мають 40-50 настільних ігор взагалі. Ось, тому культура настільних ігор, вона тільки-тільки починає у нас розвиватися, але вона розвивається дуже активно, тому що люди дійсно розуміють і є вже вибір тих настільних ігор, яких не було у нас там, ну, 20, наприклад, років тому. Тому люди розуміють, що настільні ігри – це класно, і це про спілкування, це про комунікацію, це про спільний досвід, і це абсолютно недорого, а якщо там порівнювати з іншими якимись видами дозвілля, але це приносить дуже багато корисних і приємних вражень. До речі, про розвиток культури. Я помітив, що віднедавна настільні ігри почали з'являтися у неспеціалізованих магазинах, а у книгарнях, у дитячих іграшкових крамницях. І вони стають доступні для пересічного споживача, бо до цього, ну, роки тому настільними іграми цікавилися, ну, специфічні люди, до яких я і себе зачислюю, сподіваюся, що я можу себе вважати специфічним, особливим. Доводилося цікавитися, де дістати якусь гру, часто доводилося вести щось із-за кордону, стежити за новинками на англомовних сайтах чи на російських сайтах, і це була проблема. Зараз ігри стають доступніші, ну і ви цьому сприяєте. Але ви казали, що на ринку мало видавців. А є ще хтось, крім вас? Не треба називати, якщо там боїтеся конкуренції, але є ще хтось із вас і реально відбувається якесь змагання? Ви знаєте, не тільки є, і більш того, і не боїмося називати, і не сприймаємо насправді як, знаєте, конкурентів, але в позитивному сенсі цього слова. Розумієте, у нас такий трошки специфічний бізнес, я маю на увазі, в настільних ігор. Бо настільна гра, що таке взагалі настільна гра? Отак, ну, якщо подивитися на це, знаєте, з точки зору от, там, науковця, мабуть, да, що це таке взагалі? А це фактично така модель. Модель чогось, яка дозволяє на вашому столі відтворити, ну, фактично все, що завгодно. Так, ми можемо відтворити там якісь реальні події, вигадані події, як ми кажемо про, ну, той самий ліс, так. Ми можемо відтворити історичні події. До речі, в нас от нещодавно вийшла гра на якраз тематику історії України та козацький похід. Тобто, в принципі, фактично це можна змоделювати будь-що. Тобто, тут головне, що ваша фантазія, уява, аналіз, скажімо так, того, що потребують споживачі, ну і з іншого боку, це ваш виробничий рівень, так? Тобто здатність втілити ваші ідеї, фантазії у папір, картон, пластик, все інше. Так ось, з цієї точки зору, скільки б не було видавців, в принципі, ми один одному реально не заважатимемо. І ми між собою дуже добре усі спілкуємося, ми навпаки дуже радіємо, коли з'являються нові гравці на цьому полі. Чому? Бо все це сприяє найголовнішому. От ви дуже точно підмітили те, що раніше, в принципі, настолки це така дуже, дуже, я б сказав, елітарна забавка була. А зараз вона далі більше стає доступнішою. Ніж більше вона, чим більше вона доступна, чим більше людей хочуть брати настолки, купувати настолки, грати в настолки, тим більше в нас можливості для створення нових настільних ігор. Відповідно, чим більше людей на цьому полі грають, чим більше вони пропонують, тим більше стає, зрештою, споживачів для нас усіх. Тим більше настільна гра, ну все одно, ну, ніхто не буде грати в одну настільну гру все життя. Так, там вона може бути найкращою, там, найдивовижнішою, але все одно з часом людина, якщо їй взагалі подобалось проводити час за настолками, вона захоче чогось іншого. Відповідно, ми просто продовжуємо створювати нові, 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 і
Це постійний процес. Тому і такі, скажімо так, наші партнери, я повторюся в гарному сенсі цього слова, конкуренти, є українське видавництво iGames, яке, до речі, дуже активно працює на західному ринку. Є видавництво Філіндіго, є ще цілий ряд видавництв. Єдине, що до чого ми ставимося дуже і дуже негативно, це до піратства. Тобто, скажімо так, наша спільнота все ж таки переважно об'єднує тих, хто створює сам або купує законно права у закордонних видавців. Тих, хто займається піратством, ми і не сприймаємо, і до них ставимося дуже негативно. Бо вони завдають шкоди і нашій справі, і вони завдають дуже серйозної шкоди репутації нашої держави за її межами. А це величезний негатив. Ну, а ще я в одному з випусків розповідав, що піратство – це така форма взаємодії, при якій людина знецінює сама себе, бо не вклавши гроші у своє задоволення, вона не отримує цього задоволення, вона отримує лише відблиск. І таке. Ви згадували про те, що ви вивчаєте потребу ринку. Чого потребує український ринок? Яких ігор він хоче? Над чим ви зараз працюєте, щоб задовольнити цей ринок? Наразі те, що ми для себе зрозуміли, виходячи з того, що для широкого загалу покупців настільні ігри – це щось нове і це те, в що треба вкладати свій час для того, щоб зрозуміти правила і так далі. Ті ігри, які зараз хоче наша спільнота, це все ж таки більш прості ігри. Це ігри для дітей початкового віку, початкового шкільного віку маю на увазі, або вже для того, щоб якщо батьки з ними грали, це були дуже зрозумілі правила, і батькам не треба було втрачати багато часу для того, щоб дитину навчити грати в цю гру. Або вже ігри для підлітків, коли вже діти грають самі. Тут же можуть бути більш складні ігри, тому що діти вони готові приділяти час для того, що їм буде цікаво. От, наприклад, той самий «Ліс, легенда про Монте-Коро» – це гра для того, щоб зрозуміти її правила, треба вже бути там десь 9-10 років, і дитина зможе сама вже розібратися, але так, це вже гра, в яку треба приділити трошки уваги, і це вже не проста гра, для якої потрібен тільки кубик. А так само наша спільнота зараз потребує паті-геймів, тому що це, по-перше, весело, по-друге, цікаво, по-третє, так само не треба дуже багато часу приділяти, щоб зрозуміти правила, і можна грати великою компанією. Тобто, так само, тому що тільки-тільки наша спільнота починає знайомство з настільними іграми, то для себе ми зробили спостереження, що треба зараз такі більш прості ігри для компанії, для гри з дітьми, а для більш елітарних знавців настільних ігор так само є, і так само ми видаємо ігри, але їх трішки менше за кількістю, вони потребують більше часу для того, щоб їх видати, тому що дуже багато тестів треба провести. Скажу, що для того, щоб видати гру, ми витрачаємо десь рік, півтора, в залежності від її складності, для того, щоб її протестувати, вистроїти математичну модель, все прорахувати, пограти в великій кількості компаній, абсолютно різних. В залежності від гри це можуть бути і люди, які взагалі з настільними іграми ще не дуже знайомі, або якщо це більш складна гра, то це вже клуби настільних ігор, прихильники настільних ігор, яких ми дуже гарно знаємо. Тому ми дуже багато спілкуємося з продавцями настільних ігор, з консультантами з тих ж дитячих магазинів, які є в розділах настільних ігор, для того, щоб зрозуміти, яку потребу їм підказують самі покупці, коли приходять за настільними іграми, з якими запросами вони приходять, для якого віку вони питають, і для себе вже потім проводимо аналіз і розуміємо, на яку тематику була б цікава
цікава гра, яка складна вона має бути, скільки компонентів в ній має бути, і що дуже важливо, скільки вона має коштувати, тому що коли ми видаємо якусь певну гру, ми для себе розуміємо, якби скільки наш покупець готовий за неї заплатити, а потім вибираємо максимальну якість матеріалів, яку ми можемо собі дозволити, якби на ту певну суму, яку наш покупець готовий за неї заплатити на цей день. Ну і трошки додам ще, що прості не є синонимом слова примітивні. Бо простота – це скоріше рівень деталізації. Ну, то якщо звернутися до того ж самого лісу, так можна було б там значно більше деталізувати бойову, наприклад, складову, додати там... Ні, бойова якраз супер. Я... Ні, не треба. Дякую, а я якраз про це кажу, що ми могли б це зробити, так, і там дійти там до рівня, наприклад, того ж самого Вархаммеру, там, з купою фаз, врахуванням там купи обставин і таке інше, але це якраз зробить гру надто складною для пересічного споживача, а ми якраз до цього не прагнемо. Що ми дійсно хочемо, коли ми розробляємо ігри? Ми хочемо з одного боку дати гру цікаву, дати гру, де саме від дій гравця залежить її результат, бо нам, наприклад, дуже не подобаються ігри так звані кінь-двінь, яких нас називають у спільноті, коли гравці просто кидають кубіка і ходять так, ну, тобто, фактично від них нічого не залежить. Грають кубіка, а людина виступає... До... Коли їх веде проведіння. Так, вона, ну, так, як додаток. От. Такі ігри ми не сприймаємо. У нас ми виходимо з того, що кожен елемент випадковості, він має бути чимось пояснюваний. І він не має бути визначальним. Тобто, так, випадковості впливають на наше життя, але все ж таки головне, це, до речі, те, що намагаємося в тому числі, отаким неявним чином, те, про що казала Ірина, що ми намагаємося дати можливість гравцям, особливо, якщо це грають родини, пояснити батькам, пояснити дітям, на прикладі якраз ігр, на прикладі цих моделей, що... Саме ти визначаєш свій шлях, що ти можеш діяти навіть там в найскладніших обставинах, ти можеш знаходити з них якийсь прийнятний виход. Що, наприклад, якщо повернутися до того ж лісу, так, що працюючи в команді, ти можеш досягти результату, якого ти не досягнеш поодинці. До речі, якщо застосовувати більш складні рівні, то там якраз дуже суттєво буде проявлятися оцей момент узгодження дій гравців, бо виграти її, коли кожен тягне на себе ковдру, ну, там фактично і стає вже неможливо виграти. Оце те якраз, що ми намагаємося закладати. Тобто прості, але не примітивні ігри. Не елементарні. Мені дуже сподобалось колись хтось з спільноти настільних ігор сказав прості, але не елементарні. Мені здається, це дуже класно характеризує саме цей вид ігор. Я зрозумів із нашої бесіди, що ви люди зацікавлені цією справою, і робота триває не на відчепись. Я бачу, у вас є нанокорпорація, такий проєкт, де вже є якісь стратегічні основи, правильно? Це економічна гра. Ми коли її вгадували, ми старалися закласти туди певні економічні закони для того, щоб, ну, наприклад, дитині можна було пояснити у грі, як саме працює, наприклад, закон попиту та пропозиції, або якийсь інший економічний закон. Там дуже класно це в правилах написано, які саме закони туди закладено. Тобто це вже спроба перенести реальну економіку на гру. І так само і декілька інших наших ігор, вони мають під собою якусь певну, ну, історичну або економічну основу, яку ми закладаємо саме для того, щоб дитині потім у грі можна було все це пояснити, як це працює в реальному житті. Ну, я, звісно, що додав вашу сторінку в список тих, які я відстежую, і дуже сподіваюся, що побачу від вас щось рівня «Жах Аркхема» чи «Pathfinder», і можна буде, ну, вже напружитися, а не тільки ознайомлюватися із азами, чого я вам бажаю. В мене по питаннях усе, можливо, ви би хотіли щось додати?
Дякуємо. Дякуємо за те, що ви взагалі зацікавилися нашим видавництвом і нашими настільними іграми. Звичайно, будемо видавати ігор багато, різних, цікавих, а ігри рівня «Ужас Архіма» обов'язково можуть з'явитися і на українському ринку, але для того повинні з'явитися люди в певній кількості, яким буде це цікаво, тому що ми можемо робити складні ігри, у нас дуже класні розробники, у нас дуже креативні хлопці, які можуть навигадувати дуже багато чого і прорахувати гру, щоб вона була збалансована, дуже класну економічну модель по це все підвести. Це абсолютно не проблема. Проблема в тому, що український ринок трішки ще не готовий до того, і небагато гравців, ну, які готові споживати ці ігри. Ну, небагато маю на увазі, ще недостатня кількість для того, щоб випускати це великими тиражами. Але, наскільки я розумію, у нас магазинів і інтернет, і фізичних магазинів настільних ігор дедалі більше є. І тримаються вони часто на привезених із Росії настільних іграх. Тобто попит все ж таки є? Чи цього попиту ще недостатньо, аби от такі самі дорогі ігри робити в Україні? Так, ще для того, щоб робити великі, великокомпонентні дорогі ігри, попиту, на жаль, ще недостатньо. Я знаю, якби велику кількість магазинів, про яких, ну, взагалі я знаю всі настільні магазини, звичайно, які займаються іграми, які привозять ігри з Росії, локалізації, і ми знаємо кількість тиражів, які вони везуть з Росії, і, на жаль, цієї кількості ще недостатньо, щоб робити. Це дуже складне виробництво, це дуже багато треба працювати над якістю, маю на увазі велика кількість компонентів. Вона під собою вимагає велику кількість часу, і це треба розуміти, для кого ти це робиш. Тому якби такий середній рівень настільних ігор вже користується попитом, і це ігри, про які ви вже сказали, і «Ліс», і «Нанокорпорація», і «Козацький похід». Я не можу сказати, що вони прості. Це вже не прості настільні ігри, це вже розраховані на певну категорію, як ми називаємо, казуали. Це ті, яким подобається візуальна складова, тим, яким цікава історія цієї гри, але ці люди ще не готові вкладати там 2-3 години для того, щоб зрозуміти правила, і тільки після того починати грати, а ще гра сама займе там 3-4 години. Тобто такі вже більш-більш серйозні настільні ігри, звичайно, ми можемо видавати, але це буде, ну, трішечки пізніше, я думаю. Ну, я від себе ще додам, що якщо вже казати про те, що привозиться з Росії, то треба розуміти таку просту річ. В нас продається десь там до 10, максимум 15% тиражу, а решта тиражу продається там. Тобто, якщо, умовно кажучи, було рентабельно видавати там гру в межах 100-150 екземплярів, можна було починати робити український «Ужас Архіма» і там, умовно, і його видавати тут на 100-150 екземплярів. Але якщо видати тут мінімально хоча б 1000, його доведеться дуже-дуже довго продавати. От. Але можемо сказати, що ми бачимо, в принципі, поступово розвиток ринку саме в напрямку більш складних, більш різноманітних ігор і більш деталізованих. Тому ми думаємо, що це, ну, скажімо так, питання, на жаль, не місяців, але точно не десятків років, коли наш ринок буде готовий стати базою для випуску і українського «Жаху Архема», і українського «Вархамеру», і багатьох-багатьох інших ігор, які, ну, скажімо так, є з певним, скажімо так, золотим фондом світовим у настолках. Що ж, я сподіваюся, що і наша нинішня бесіда так чи інакше посприяє розвитку цього ринку, і хтось із слухачів таки придбає щось. Люди, ви чули, що треба для того, аби ігри у нас розвивалися, треба трохи занести грошви. Можете там на місяць відмовитися від того, аби патронити в місто Жеру, а на ті ж гроші взяти і купити якусь іграшку українського видавця. У вас є Bombad Game, а ще ми називали iGames, і є кілька інших.
Тому не лінуйтеся і знайдіть час, аби ознайомитися із цією формою дозвілля. З нами були Ірина Тихенко. Та до побачення, дякую вам дуже за увагу. Та Євген Олейніков. Дуже вдячні за увагу і за надану можливість поспілкуватися. Дякуємо. Засновники та керівники видавництва Bombad Game. А про те, що це за вид дозвілля, як в нього гратися і які ще існують ігри, ми поговоримо у другій частині в «Містожера». А тепер мені на допомогу прийшов Ігор Солодрай, якого ви могли чути у випуску про книжку «12 правил життя». Привіт, Ігоре! Привіт, Олексо, радий знову тут бути. Там щойно таке було у першій частині. Я тобі раджу переслухати 22-й випуск увесь, не тільки ту частину, де будеш присутній ти. Тому що я поспілкувався із видавцями настільних ігор з видавництва Bombad Game, і ми розглянули індустрію настільних ігор в Україні та яким є образ пересічного гравця. А зараз я би хотів поспілкуватися із досвідченим гравцем, і себе таким я теж вважаю. І разом ми спробуємо змоделювати зацікавлення настільними іграми у людей, які про них, можливо, чули, але ще не переступили той бар'єр, аби почати нарешті розбиратися із якимись правилами. Як тобі така місія цієї півгодинки? Мені підходить. Ну то почнемо із першого питання. Нащо треба настільні ігри і чому ми в них граємося? У мене є особиста історія на цей випадок. В дитинстві, десь у 91-му році, в останній рік Радянського Союзу, якась дитина з сім'ї військових у подвір'ї мого діда, це у військовому містечку, показала привезену з Німеччини настільну рольову гру. Ми тоді не гралися в неї. Це просто був акт «Диви, яке я маю! Диви! О, а у тебе такого нема!» І тоді всі так робили. Кожен хтось діставав щось таке. Ось, він показав цю гру, і мене вразило, тому що у грі було багато предметів, були якісь стінки, було поле надруковане, текстуроване, і були фішки персонажів. Я не знаю, що треба було робити в цій грі, але відтоді моя психіка була зруйнована, тому що в мені зародилася жага до настільних ігор, і всі 90-ті роки, от з 91-го і по 2000-ні, я шукав настільні ігри. Я запитував, а мені казали, ось шашки, ось шахи, ось доміно, ось ще якесь математичне гівно, позбавлене душі. Бери і розважайся. Ну чому ти не радієш? Тобі має бути весело. Це ж настільна гра. А воно було не те. І так тривало десь аж до середини нульових, коли я нарешті знайшов от настільні ігри, в яких були красиві кольорові предмети, якісь історії, класні механіки, персонажі, образи і вже ця дитяча травма від побаченої настільної рольової гри почала виправлятися. І для мене настільні ігри стали таким тригером, такою мотиваційною штукою, при якій я постійно шукав. Передусім, я як інтроверт долав себе для того, аби спілкуватися з іншими людьми, знайомитися з ними і залучати у свій малесенький клуб настільних ігор, який в Коломиї починався прямо у мене в однокімнатній квартирі. Це було жахіття, бо весь клуб займав всю площу моєї квартири. І це, я не знаю, що було в мене в голові, коли я це придумав і збирав людей, іноді навіть незнайомих людей, просто якісь знайомі знайомих приходили до мене додому, і ми гралися в настільні ігри. Зараз у мене є навіть один вихованець, якого я колись познайомив із настільними іграми, і він має кілька клубів у кількох містах в нашому регіоні, і на цьому заробляє гроші. Хоча, звісно, він там не тільки звичайні настільні ігри грається, вони там навчальні мотиваційні ігри проводять, але тим не менше, я відчуваю в собі певну відповідальність за це. Я тішуся, що
передав комусь досвід, свою жагу до настільних ігор і запалив. І думаю, що сьогодні я теж долучуся до того, аби запалити і вас, слухачі. У мене не настільки цікава історія, ну тобто... Я все перебільшую, я все прибріху, і треба все ділити на 10, бо я просто творча особистість. Та, є таке у тебе. Ну, я так зрозумів, що для тебе настільні ігри – це наслідок дитячої травми. Оце я зрозумів. Так. Зламали ногу, і я не став спортсменом. Ну, у мене не настільки все серйозно було. Моя перша настільна гра – це, по суті, Монополія. Це радянська версія Монополії, яка називалася Менеджер. Вона була в мого двоюрідного... І в нас є спеціальний розділ цієї бесіди. Та. Ми ще поговоримо про неї. Але так уже склалося, ну окей, якщо ще рахувати шахи, то мабуть шахи все-таки були раніше, але знову ж таки, шахи і монополія це зовсім не те, що зараз називається настільними іграми. Тут, я думаю, ти зі мною згоден. При всій повазі до шахів, якби їх хтось придумав сьогодні і спробував би продавати цю механіку, то вони би не зайшли. Це точно. Я хотів сказати так, що от менеджер це була перша гра, а пізніше мені батьки, ну я не знаю скільки мені років було, може 10, подарували таку гру, там було щось типу 30 ігор в одній. Там була така квадратна штучка, і там були шахи-шашки, і було декілька настільних ігор у стилі ти там кидаєш кубик і всовуєш фішку, і там ти ще щось можеш робити. Змії і драбини там точно були. І ще там були якісь, ну, різноманітні, здебільшого логічні, та все ж ігри. Ось, а вже у справжні настільні ігри я почав грати в університеті, і в основному це було, ну, в гуртожитку я жив, і в основному це було як спосіб гарно провести час із друзями і поспілкуватися з людьми. Тому що, що цікаво з настільними іграми, що в процесі гри відбувається багато спілкування, на відміну від... Ну, гаразд, в комп'ютерних, мабуть, теж люди спілкуються, хоча це залежить від гри. Ну, я би сказав, що для періоду кінець робочого дня в п'ятницю і початок робочого дня в понеділок настільні ігри є ідеальною альтернативою п'яним посиденькам. Тому що ті самі люди, абсолютно з якими згоден. Ти можеш відкрито там випивати пляшку пива раз за разом, знову і знову, 3 дні підряд, з ними ти можеш і в настільні ігри пограти. Якщо тобі вдасться їх витягнути із цього алкоголічного придуркування і зацікавити цим видом дозвілля, то з цього будуть самі вигоди. Я був свідком того, як до мого маленького клубу прибилася компанія людей, які тусувалися в цей же час. Вони збиралися і там разом тусувались. Ну як, випивали, закусували. От такі розваги в них були. І вони відкрили для себе саме цю форму взаємодії. Тобто все те саме. Нам весело, ми разом щось робимо, воно не обтяжливе. При цьому є ще радість здобуття. Бо під час настільних ігор нерідко ми виграємо щось. Іноді це просто підняв фішку, отримав якийсь токен, медальку, предмет новий, чи заробив ігрову валюту. І мозок сприймає це за цілком реальні цінні речі. І те саме, що відбувається з нами під час відеоігор. Тільки настільні ігри стояли до відеоігор. Ну, в настільних ігор багато є, ну, є цілий ряд особливостей, чим вони відрізняються від комп'ютерних, від відеоігор, але я думаю, ти погодишся, що людина, ну, тобто, грати в настільні ігри – це як частина твоєї особистості, я б сказав. Це такий собі стиль життя. Це як ходити бухати в п'ятницю. Є люди, які регулярно ходять там на пиво, так? Або в церкву. А є люди, які регулярно грають настільні ігри. Або в церкву ходять, так. Тобто це така частина життя, і ну, вона в певному сенсі довільна, тому що якою там склалося в людини інтереси і середовище, так воно і вийшло. Ось, а чим відрізняються, ну, в мене, я собі спробував деталізувати ці пункти і про що можна поговорити. Одна з таких серйозних, ну, взагалі, настільні ігри – це форма творчості, правильно? Тобто це це контент, з яким ти взаємодієш, з яким є інтеракція, на відміну там від фільму чи книжки. Ось, і це саме по собі цікаво, але є люди, які віддають перевагу, наприклад, фільмам і серіалам. Ну, тобто, я, наприклад,
дівчина мого брата, ми якось зібралися разом, і я такий, о, а давайте пограємо в настільну гру. І їй було, ну от, от моєму брату воно зайшло, він теж любить ігри, відеоігри, а настільні ігри йому нема з ким грати, і йому було дуже весело. А їй, от, вона просто не розуміла, в чому сенс розкладати фішечки на полі і в чому взагалі задоволення. Тобто, я думаю, все-таки є якийсь елемент, що от є людям, є люди, яким просто воно не зайде, як би ти не старався. Ось, але, ну, це таке, це дрібниці. Ось, я хотів ще поговорити про те, чим відрізняються ігри настільні від відеоігор, і... Як на мене, одна з головних відмінностей – це те, що гравці мусять самі стежити за тим, чи дотримуються вони правил. Тому що в відеоіграх ти, ну, можеш, звісно, робити модифікації, але це якби ти створюєш іншу відеогру. А в настільній грі в будь-якій партії завжди є момент, коли там хтось щось забув, хтось десь не туди подивився, якийсь є нюанс, який не чітко висловлений в правилах, і гравцям виходить самим потрібно... Ну, це виходить... Мініатюрна модель суспільства. Так, так, тобто... Хтось свідомо порушуватиме правила, хтось просто забуде про них і треба буде нагадати. І якщо ти постійно граєш у настільні ігри і багато взаємодієш із людьми, то ти набуваєшся досвіду громадського суспільства, де притомні свідомі громадяни самі є регуляторами правил, самі стежать за тим, аби всі дотримувались правил. І... Ми не говоримо про тоталітарне суспільство, де поліція з народу, а про той випадок, коли кожен є представником цивілізації в однині. Йому не потрібна поліція для того, аби бути порядним. Це насправді дуже гарна аналогія, тому що це така форма, де покарання... Я люблю, коли ти кажеш цю фразу в моєму керунку. Це дуже гарна аналогія. Це такий приємний комплімент. Дякую. Ні, ну серйозно, тому що в тебе є якби формальні правила, які чітко текстом викладені на папері. Є люди, які домовились, що вони дотримуються цих правил. І якщо хтось ці правила порушує... Хтось повинен помітити, що відбулося порушення, і покарання зазвичай вигадується на люту. А якщо людина робить це системно, то з нею просто ніхто не буде більше грати. І це якраз те, що ми робимо в суспільстві з людьми, які не хочуть грати за правилами. Ми їх ізолюємо. Тому це реально крута аналогія. І, ну, це означає, що... А як в настільних іграх можна когось ізолювати? Наступний раз ви вже з ним грати не будете. Ну, це ж... Ти коли... Мені, до речі... Мабуть, це буде, ну, окей. Мені це просто нагадало, в Пітерсона є ідея, що ти, коли граєш у гру, ти не просто граєш у гру, ти граєш у множину ігор, в якій беруть участь люди, з якими ти зараз граєш у гру. І тобі це треба враховувати, тобі треба пам'ятати, що от важливіше грати чесно, ніж перемогти, наприклад. Ось, ну таке, просто згадав і тому вирішив. Ну, про це ще Гейзінга у 38-му році писав, я в одному з випусків. Про це, я думаю, це не нова ідея, але суть зрозуміла. Тому так, настільні ігри в певному сенсі моделюють суспільство, і коли ми в них граємо, ми якби відігруємо маленьке мікросуспільство і дивимося, що буде. Блін, круто! Я взагалі не мав наміру щось таке розвивати. Я думаю, ми тут просто поназиваємо кілька настільних ігор, скажемо, чому в них треба пограти, і розбіглися. А тут у нас реально така серйозна крута бесіда. Крута тема, так. Ну, добре. А я ще говорив з видавцями про те, що настільні ігри – це уроки математики. У випадку з відеоіграми ми математику повністю довіряємо комп'ютеру. Всі обчислення відбуваються без нашої участі. Ну, виняток є різні покрокові ігри, де ти маєш прикинути свої шанси, розрахувати якісь очки дії і тоді зробити хід. Ну, але по суті це вже є спрощена модель настільної гри, яка є спрощеною моделлю суспільства. Розумієте, наскільки все? Наскільки все глибоко. Так, так.
А коли ти граєшся в настільну гру, то ти багато рахуєш, пропускаєш через себе комплексні обчислення. Я не великий математик і не програміст, і Ігор тут саме тому, що він програмістом і є. Словом, що ти думаєш про математичну частину настільних ігор? Я не великий любитель економіки, не любитель рахувати, але часто мені в реальному житті доводиться вести таблички, щось планувати, розраховувати, бо від цього дійсно напряму залежить мій добробут. І настільні ігри мені теж допомагають рахувати. От вміти рахувати – це я не знаю, як це описати, ти краще підбереш слова. Просто це не тільки арифметика. Вміти рахувати – це бачити певний масив, який ми абстрактно записуємо у вигляді якихось цифр чи висловів математичних, і цей масив ти обробляєш, з нього формуєш певний образ. Ну, зараз я говорю якось на перетині творчості і математики. І я жую і не можу думку сформулювати. Чи відчуваєш ти, що я хочу сказати? Та, я, мабуть, приблизно відчуваю, що ти хочеш сказати. Ну, в настільних іграх зазвичай багато математики, тому що, ну, це якби простий спосіб абстрактно представити якісь речі, числа. Ну, тобто там сказати, що ти першого рівня. І таке інше. Геніальні архітектори, художники, музиканти, вони теж є математиками, але на інтуїтивному рівні. Вони не конче розуміють математичну модель свого художнього твору, але вона там є. І чим вона краща, чим вона ближча до того, аби її можна було описати математичною формулою, тим вона гармонійніша, тим вона приємніша оку чи вуху чи дотику людини. Це, я думаю, це пов'язано з тим, що ми називаємо гарним, з поняттям краси, як ми взагалі сприймаємо красу. Для нас, для людей, гарне – це що означає? Це симетричне, патерни, які повторюються. А якраз не симетричне, а те, що підпорядковується золотому січенню. Тут різне, так. Там, як сказати, от в музиці це коли декілька різних рівнів тонів гармонійно поєднуються, так? Вони ж не обов'язково повинні бути зовсім симетричні. Ну, тобто, я думаю, що оця от те, що ти намагаєшся сказати, це асоціація математики, так, як абстрактного інструменту, яким ми користуємось, з красою. Тому що навіть в математиці є люди, які кажуть, ось це рівняння, воно красиве, наприклад. Так? І є ігри настільні, в тому числі, в яких можна сказати, що оці правила, вони гарні, вони класні, вони, ну, красиві. Ось, я думаю, ти про це зараз говориш, чи ні? Або простіше, напевно, я хотів сказати, що настільні ігри допомагають вам інтуїтивно опанувати складні математичні процеси, які би вам треба було вивчати на курсах вищої математики, аби їх зрозуміти, що відбувається. А так ви їх уже практично застосовуєте без теоретичної бази. Бо для цього у вас є просто візуалізація у вигляді якихось предметів, які складають настільну гру. От. Що я хотів сказати? Ніфіга, не просто. Так, в цьому щось є. Ні, взагалі, я зрозумів, про що ти так. Ти, тобто, замість того, щоб вивчати просто правила... Ти можеш намацати математику через настільні ігри, от. Ти можеш спробувати так і порахувати, так, так. Ну, взагалі, в іграх теж різні є ігри. Є ігри, які вчать тебе, наприклад, ризик менеджменту. Тобто, тобі потрібно передбачити, що твій суперник там, імовірно, зробить щось отаке з такою-то... Там, якщо там кубики кидати, то це взагалі. Тобто, можливо, в нього випаде стільки, і тоді він зробить ось це. Що тоді робити мені? І це, насправді, теж певного роду симуляція реальності. Тобто, в реальному житті точно так само. Ми намагаємось передбачити, як нам діяти, залежно від того, що нам відомо. Один з найкрутіших досвідів у настільних іграх я отримав від гри «Гра престолів». Там дуже важливий ігроладний елемент – це домовленості. Вони не обумовлені правилами. Ну просто ти граєш з сусідом, ваші території суміжні, і ви можете один на одного нападати. І ти домовляєшся, давай ти не будеш на мене нападати, там певну кількість ходів, а я за той час, не прикриваючи тил від тебе, зможу піти в напад там на іншого сусіда. А ми можемо навіть з тобою об'єднатися і завалити третього.
Він з тобою домовляється, ви погодилися, почали діяти. А потім він робить все навпаки. Ти просто робиш перший хід, відводиш свої війська від кордону з ним, він захоплює твої суміжні території і до побачення. І що ти йому зробиш? Він в іншому місті. Ось. Це класний досвід, і це вчить, що ніколи нікому не треба довіряти, завжди слід підстрахуватися. Але з іншого боку, якщо не ризикувати, то нічого не отримаєш. І те, що ти програв у грі, це не біда, бо завжди можна переграти. Гірше було б, якби ти це спробував у реальному житті. Давай поговоримо про те, з чого слід почати. Так, давай я спочатку скажу, а тоді ти порадиш. Тому що я коли сів подумати, що ж мені порадити людям для спробувати вперше, в мене написано «уявлення не маю». Тобто в мене є ідея, що людям, які не грали, їм потрібні ігри з не дуже складними правилами, щоб вони змогли в'їхати в суть, що означає взагалі настільна гра. Але нічого мені на думку такого не спало, тому що багато ігор, які я граю, мають дуже складні правила. А я би порадив Манчкіна. Просто це гра, в якій більшість правил, майже всі правила, написані на самих картках. Тобі треба запам'ятати буквально кілька дій і кілька нюансів. Але понад усіма нюансами є два правила. Перше, задоволення від гри має переважувати над протокольністю. А друге, правий завжди той, хто голосніше за всіх кричить. Угу. Так, це хороше правило. Це прекрасно. Тобто, якщо у вас є труднощі із тим, аби опановувати складні правила, але ви би хотіли почати знайомство із настільними іграми, я би радив почати із Манчкіна. Може здатися, що там дуже їх багато, цих манчкінів. Це так, але вам досить купити одного. Перший базовий манчкін. Будь-якого. Будь-який, так. Головне, щоб на коробці було написано, що це самостійна гра, а не доповнення. Ось, і коли ви граєте у Манчкіна, то це надзвичайно весела пригода для всієї компанії. Там всі проти всіх. Суть гри у тому, що ви маєте, як це? Перемогти. За будь-яку ціну. За будь-яку ціну здобути скарб. За будь-яку ціну набратися досвіду. Там ти заробляєш рівні. І хто перший набере максимальну кількість рівнів, той і переміг. І манчкінство – це той випадок, коли ти готовий робити все заради експіріенсу, заради очків досвіду. І це все означає, що ти і добре робиш, і погане, і взагалі абсурдні речі, але головне, щоб здобути очки досвіду. І от манчкін – це саме про це гра. Плюс вона надзвичайно весела, гарно намальована, і правила доступні, зрозумілі геть усім. А ще, що доволі важливо – вона виходить українською мовою в Україні. Я про Манчкін, я згоден, що це хороша гра, щоб спробувати затягнути людей в світ настільних ігор. Але от я, наприклад, Манчкін востаннє грав років 5 назад. Тобто, бо ти вже давно в цьому. Так, вона в якийсь момент не те, що набридає, вона перестає бути весела. Вона весела тільки в новій компанії, я б так сказав. А що би ти порадив для коротких залипань? Так, для коротких залипань є супер-класна гра, називається Exploding Kittens. Ти знаєш цю гру? Вибухові кошенята. Вибухові кошенята, так. Для коротких залипань це ідеальна гра. Вона дуже проста, вона дуже швидка і вона дуже весела. Це щось як Флюкс? Як це правильно? Я не грав Флюкс, я не знаю. Російська рулетка це називається, так? Базова ідея. Там так, є колода, і ви по черзі тягнете карти, і деякі карти можна грати. І коли ти витягнув вибухового кошенятко, воно вибухає, і ти програв. І виграє той, хто залишився один. Тобто в колоді кошенят рівно стільки, скільки гравців, мінус один. Угу. Ось, тобто обов'язково всі рано чи пізно вибухнуть. І там, чим тонша стає колода, тим більше зростає напруження. І це дуже весело, і партія займає там хвилин 15, навіть якщо у вас п'ятеро. Тому для коротких залипань це ідеальний вибір. Ще я для коротких залипань написав Дженга, але я не знаю, чи це хороший варіант. Так, є така категорія ігор. Ігор з предметами, ігор без математики, але вони або на реакцію, або на спритність, або на реакцію, або на спритність. От і все.
Зазвичай так. Так, це дуже прості ігри. Вони не вимагають взагалі ніяких знань. І, як правило, вони для того, аби розвивати якусь моторику дрібну у дітей, ну і дорослих. Це весело. Дженга, я з тобою згідний. Але вона набридає ще швидше, ніж Манчкін. Ні, та ясно. Ну, я чому про неї згадав? Тому що в нас рубрика для коротких залипань, а я пам'ятаю, колись ми в клубі настільних ігор когось чекали, і поки ми чекали, ми грали Джангу. Ну, потупити — це прикольна штука. Так. І плюс, коли вона падає, то дуже велике хвилювання. Дженга — це така вежа з дерев'яних блоків, і вам треба витягувати по одному блоку, класти згори, і виграє, точніше, програє той, після чийого ходу вежа завалилася. Добре. Наступний у нас для сім'ї. Я маю що порадити. В мене сім'я з двох батьків однієї маленької дитини. І от в мене є проблема, що через народження... Ні, дитина ні в чому не винна. Але оскільки я не мав раніше досвіду виховання дітей, то дитина змусила мене покласти на паузу більшість моїх захоплень, в тому числі і настільні ігри. І ось зараз їй 4 роки, з нею вже можна про щось домовитись, вона вже розуміє основи математики, і ми починаємо гратись в настільні ігри. І саме через те, що це доступно, нам зайшла іграшка «В ліс по гриби». От не знаю, вона дуже простенька, це бродилка. Кидаєш кубик і йдеш на кількість позначок по ігровій мапі. Ця ігрова мапа представлена стежкою через ліс, і на цій стежці є грибочки. Грибочки у грі зроблені з... ну, вони пластмасові. Реальні такі малесенькі грибочки. І у гравців є кошики. Виграє той, хто збере найбільше грибочків. Ці збори залежать в основному від кубиків, але там є ще певні дії, які ти можеш зробити, зустрівши якусь тваринку в лісі. Звучить дуже просто, і воно так і є. Це дуже проста гра, але з дитиною ти вчишся рахувати. Тобі не... тебе не млоїть від того, що це дикий примітив, бо воно красиве. До гри додається модель діорама хатки відьми, в яку потрапляють усі, хто викинув 6 на кубику. Ну і в грі також є поганки. Якщо ти підняв поганку, то це мінус одне очко. Ти маєш позбутися поганки, віддавши її відьмі або іншому гравцю. Є така можливість у грі. І ця гра також допомагає моїй дитині опанувати гіркоту поразки. Тому що вона не завжди виграє. І коли вона програє, то раніше це була істерика. А зараз вона вчиться миритися, вчиться домовлятися, там щось викупити в когось грибочки. І це цікавий досвід. Для сім'ї я би радив. А в твоєму розумінні, що таке настільна гра для сім'ї? Я собі тут написав кілька речей. Бачиш, в тебе просто маленька дитина, і ти змушений вибирати такі ігри, щоб міг гратися з нею. Ну, у мене брати і сестри молодші, але вони не настільки маленькі, і тому я з ними можу грати вже в такі складніші ігри. І перше, що я написав, це візуальні ігри Dixit і Mysterium. Ой... Тому що з цими іграми, ну, тобто, там насправді дуже дорослим не треба бути, навіть можна пробувати ну, грати з малою дитиною. Ну, там тексту немає. Так, це гра, в якій потрібно, ну, давай так, про Dixit спочатку, так? Це гра, в якій ти загадуєш слово чи звук, якусь асоціацію, і потім кожен гравець з карт, які просто є малюнками, картинами гарними, дуже абстрактними, треба вибрати таку, яка найкраще, на думку гравця, асоціюється з тим, що загадав головний гравець. Ось. І потім потрібно відгадувати карту того гравця, який загадав асоціацію. Ось, тобто це чисто візуальна гра, Mysterium трішки складніший і цікавіший. Він теж на асоціації, але грається він таким чином. Є привид, який повинен допомогти розгадати таємницю там вбивства детективам, екстрасенсам, які ну, ними є інші гравці. Ось. І привид надсилає гравцям сни. Сни — це теж просто абстрактні малюнки, дуже гарні. Там, от що дуже класно з цими іграми, що там справді дуже гарні
карти. Завдання детективів за допомогою цих снів, які вони отримують, розгадати, хто, в якому місці і за яким інструментом скоїв вбивство. Ось. Ну і привид, зрозуміло, не повинен могти говорити. Тобто все ж, єдина інформація, яку він може передати гравцям іншим, це сни. Оці візуальні карти. І він навіть не може казати так, ні. Так, тобто взагалі краще йому з кімнати виходити, тому що часто там один кивок все означає. Ну, все вирішує. Так от, це отакі роду, такого роду ігри дуже класні для гри в сім'ї. Ми якось були в родичів моєї дружини, і на Новий рік, здається, це було... Ну, не цей. І ми грали в Містеріум, і це було дуже весело. Тобто там були дуже різні люди. Була бабуся, були ми, були діти. Там одному 10 років, другому вже 15 було. І всім було дуже цікаво, тому що, ну, все, що тобі потрібно, це асоціація. Не треба складно думати. І інколи діти дуже прикольні речі витворяють в таких іграх. Ось. Ще я для сім'ї написав «Сім див», але «Сім див» — це все-таки більш така змагальна гра, там вона дуже збалансована. Ой, ну це стратегія, так, і це економіка, стратегія. І розвиток. Так, але от з моїми 12-річними братами і сестрами можна пограти. Тобто вони вже шарять, вони можуть стратегічно мислити, рахувати, там скільки йому очок треба, що там у кого купити, і це дуже цікаво. Добре, а є ще у нас розділ для туси. Я би хотів порадити в цьому розділі іграшку «Empatio». Вона подібна до «Діксіта» чи «Imaginarium». В ній є теж картинки, просто картинки, і гравець загадує на основі картинок історію. На картинках завжди є двоє людей. І він говорить, що такий-то гравець за столом є ось цей персонаж, а такий-то гравець за столом є ось цей персонаж, або взагалі інша людина, це, ну, будь-хто. І тобі потрібно кожен раз розповідати історію. Як би ти почувався, якби з тобою і описуєш те, що на картинці, як ти це розумієш, вгадуєш цілу історію. Згадуєш якісь обставини, людина повинна подумати, що, як би вона почувалася, якби з нею таке сталося, і вибрати на спеціальній шкалі емоцію. Емоція не підписана, а просто там намальовані люди, які щось, якусь емоцію виражають. І решта гравців повинні вгадати цю емоцію. Хто найближче, той заробив найбільше балів. І це класна гра, яка допомагає людям знайомитися, розкриватися, ділитися. А ще вона показує, наскільки добре ви знаєте людину за столом, якщо ви з цією людиною вже знайомі. І зближення відбувається неймовірно. Люди від'їжджають з цією грою, перестають розуміти, що відбувається навколо, вони занурюються один в одного. Отак от в очі зазирають і переймаються, а як би дійсно ця людина почувалася. Плюс це класний стимулятор для оповідача. Ви тренуєте у собі здатність розповідати історії, які ви генеруєте, просто подивившись на одну картинку, де зображена якась сцена. Цікаво, треба спробувати. Ось, ще раз, гра називається «Empatio». Ну і назва зрозуміла, вона про емоції. Ну, у мене для туси перша пропозиція – це «Bang». Банг для великої компанії – це чудова гра. Вона дуже динамічна, дуже швидка. Я досі почуваюся винним за те, що покинув вас на вокзалі за грою в Банг і побіг працювати, коли ви приїжджали. По-моєму, ми на вокзалі грали в Манчкін, а Банг ми грали в тебе вдома, чи в когось ми були. Ну, коли я йшов, то ви Банг розкладали. А, може бути. Ну, я запам'ятав, там був момент класний, коли я був шерифом, зіграв динаміт, і в кінці кола він до мене прийшов, і я програв. Ось, це було круто. Банг дуже динамічна карткова гра, це така собі простень... Ну, вона на мафію схожа лише тим, що там... Ну, це вестерн, так, вона... кооперативний. Так, так, так. Ну, чому? Ну, так, кооперативно... змагальний чи як. Тобто є дві команди, є бандити і шериф з помічниками, так, і є ще ренегат, який повинен всіх убити, так. Ну там картки зброї. Ну, по суті, модель мафії. Ну так, в певному сенсі. Але веселіше набагато і швидше. До речі, про мафію. Ти зарахував мафію до настільних ігор?
Ні. Я б теж. В неї немає нічого. Це суто соціальна гра. Так, це соціальна гра, я згоден. Ну, про мафію я... Тобто я не кажу, що це погана гра, я просто... Я розумію, це зовсім інше. Ну, це інша тема, я просто маю це трохи досвіду. Це більше формат ток-шоу мафія, ніж настільна гра. Ток-шоу, ну окей, так, мабуть, спостерігати теж цікаво. Дуже цікаво. Насправді, якщо гарно зняти, це буде набагато... Ну, от люди транслюють покер, транслюють більярд. Так само можна мафію. Мафія, та мафія набагато видовищніша, тому що там люди, емоції, плюс оце відчуття, хто ж таки обманює, знаєш, так, якби... Інтриги. Так. От-от. Для Туси в мене ще є пропозиція, це гра Койот, може ти знаєш. Грав Койот? Ні, вперше чую. Дуже проста гра, ну це насправді варіант, я навіть не знаю, чи є в цій грі назва, коли просто ти на лоба собі ліпиш слово і маєш відгадати, що це таке. А, хто я? А Койот це інша, це про числа, це якраз про математику. Як ти сказав ще раз? Це ну, хто я, коли ти на лоба ліпиш слово і... А, хто я? Ну, не обов'язково саме так грати, але окей. Койот, там так, в тебе на лобі число, і у всіх інших гравців теж на лобі число. Так. І тобі потрібно зрозуміти, яке в тебе число. Ну, тобто, там як, зараз я правила згадаю, бачиш, то я написав, що Койот. Ти кажеш, називаєш число своєму сусідові. Ну. І сусід повинен сказати Койот, якщо він вважає, що сума чисел усіх гравців менша за це число. Зрозумів? Ого! Але він знає всі числа, крім свого. Це класно, знаєш. Це супер класно, це дуже весело. На п'яну голову, от реально. І при цьому там є, типу, помножити на 2. Ну, число, типу, щось таке. І нуль там є, і, типу, взяти від'ємний знак. Ну, тобто, там таке буває, що, ну, не передбачиш. Ось. Ну, і там, в принципі, буває програшна ситуація, коли ти... Ну, це насправді трохи ти блефуєш. Тобто, ти можеш розраховувати, що в тебе, мабуть, менше число, але ти кажеш, передаєш, ну, називаєш число далі, і, ну, якби блефуєш. Тобто людина може подумати, що у неї на лобі велике число через те, що ти передав його далі. Отак. Ну, сподіваюсь, зрозуміло. Ну, дуже весело для великої компанії. Теж рекомендую. А тепер фінальний розділ для серйозних посиденьок. Що таке серйозні посиденьки? Це як? Ой, це серйозні. Серйозні посиденьки – це от люди, які грали в настільні ігри багато, і вони сідають на ніч. Оце серйозні посиденьки, я вважаю. Хворі виродки. Я теж один з таких. Та, от ти вже згадував «Гру престолів», оце така гра. Ну, ти що? Ну, «Гра престолів» грається за годину. Та де? Коли ти нацикався, то... По-перше, ну, за 5 хвилин все розкладаєш, по-друге, за 10 хвилин ти завойовуєш якогось сусіда. У мене не сусіда, такий досвід. Далі... У мене «Гра престолів» це завжди було години 4, причому з драмами і там все, що хочеш. Ну там було. Добійок може доходити, там реально пристрасті розгортаються, люди іноді втрачають. Особливо, якщо граєш з людиною, яка недавно познайомилася з настільними іграми, а сам із бізнесу. От з бізнесменами грати в «Гру престолів», вони втрачають зв'язок з реальністю. Реально, якщо людина має досвід в політиці, досвід в серйозному бізнесі, і вона сідає за настільну гру, то вона застосовує всі свої навички, які вона має в реальному житті. Але вона забуває, що це всього лише гра. Угу. Ну, бачиш, для деяких людей гра – це не просто гра. І там такі крики піднімаються, там такі образи. Та що ти собі дозволяєш? Та хто ти такий? А знаєш, я так людина неконфліктна, а коли в «Гру престолів» грали, то ну, я йшов на дуже жорстокий. Я так багато домовлявся, і мені люди вірять. У мене таке обличчя, що мені люди вірять. Я недавно ремонт у під'їзді робив, прийшов до сусідів, сказав, дай мені 40 тисяч гривень. Мені треба на ремонт нашого під'їзду. І люди дали. Я їм навіть розписки не дав, розумієш? Нічого собі. Вони скинулися грошима просто на чесне слово. І я це використовував у «Грі престолів», і мені дуже подобалось. Я відчув себе таким лиходієм. Постійно зраджуєш. Вони всі знають, що я зрадник. Вони всі знають, що я підступний. Знають, що я їх... Ну, я їм зроблю дуже зле.
і все одно вони мені довіряють. І все одно вони... А точно? Бігме, я тобі обіцяю, все буде добре. Давай зараз ми домовляємось, а потім я... І все, і в наступному ході я цю людину завалюю, забираю в неї ресурси, вибиваю її війська. Ти цей, друзів не розгубив? Ти щось хотів порадити. Що-що? Кажу, друзів так не розгубив. А в мене їх просто нема. Ну так, грати Гру Престолів дуже весело, якщо немає друзів, так? Так, так. Так, для серйозних посиденьок у мене дві речі, навіть три. Перша — це жах Аркема. Ну, насправді, ще варіант жах Елдріча теж нормальний. Тобто це, в принципі, ігри не те, що однакові, але вони однаково складні. Про жах Аркема треба сказати, що це гра, в якій ви спочатку години три розбираєтеся з правилами. Це кооператив у світі Лавкрафта, де треба ходити по місту, закривати портали, з яких вилазять монстри, і у вас під час гри реально відчуття, що все пропало і ми програли, тому що виграти справді дуже складно. Ні, в тебе не що все пропало, тебе, от як і в книжках Лавкрафта, в тебе відчуття, що зараз буде срака, зараз буде срака. Ти цей жах ніяк не розродиться, розумієш? Зараз буде буря, зараз воно прорветься, зараз буде валити. І ти боїшся, що почнеться, а воно ніяк не починається. І воно так поволі тягнеться, і тобі нерви мотає. У жаху Аркема, насправді, воно врешті-решт починається, коли цей древній вилазить, типу, і треба з ним битися. Ну, в нас це ставалося дуже рідко. Справді? Ми зазвичай закривали всі портали, і все, історія скінчилась. Нічого але собі. Ти божеволієш, в тебе закінчується здоров'я, ти постійно провалюєшся в паралельній реальності, і там ти пропускаєш ходи. Дуже класне відчуття. Реально, так. От навіть якщо ви не виграєте, просто пережити досвід жаху Аркема, це класно. Крім того, до основної гри існує багато доповнень. Ну і я би не сказав, що це аж так надто довго, воно тільки починається довго, а потім, коли навчився, то нормально йде. Але бувало, що ми сиділи зранку і до обіду, та, грали. Так, це дуже серйозні посиденьки. Ну і інша гра для серйозних посиденьок я рекомендував в минулому подкасті, це Gloomhaven. Ти трохи почитав про цю гру, ну, познайомився чи ні? Ну, я поставив її собі на чергу і будемо грати після Pathfinder. Про Gloomhaven можна довго розповідати, отже, ну, я не знаю, повторюватись, це Dungeon Crawler. Ви створюєте персонажа, це кооператив. Тобто скінченний і прохідний. Скінченний і прохідний. Ну, як, ти можеш продовжувати грати, коли закінчиш, але це вже так, це не обов'язково. Отже, є світ, який навколо фентезійний світ навколо міста Gloomhaven. Це оригінальний зовсім всесвіт, там свої раси, але це такий класичний фентезійний світ, є там своя магія, є там воїни, різні раси. Там політичні інтриги. Ось, і ви створюєте персонажів. Персонажів там дуже багато. Почати треба з того, що от ви коли гру купуєте, це така величезна 10-кілограмова коробка, наповнена картами, фішками, жетонами, фігурками. Дуже така масивна штука. У грі ціла купа конвертів, які не можна відкривати, поки ви щось там не пройдете. Більшість цих конвертів — це персонажі. Взагалі, кампанія проходиться як? Тобто ви створюєте персонажа, створюєте офіційну групу, ну, тобто паті це називається, і ви починаєте проходити сценарії сюжетні. Тобто там можна випадкові грати, ну це просто так, коли один раз зібралися з новими людьми. А що там з предметами? Які є там речі? Там є предмети. Помацати, що там є? З предметами маєш на увазі ігровими елементами? Так, так. Є фігурки гравців пластмасові, які можна розмальовувати, це, ну, персонажів, тобто. Є жетони монстрів, які вішаються на такі підставки пластмасові, вони, типу, стоять. Ну, вони такі картонні, чіпляються за цю штуку. Є мапи, елементи мапи, ні, не так, частини мапи з гексів, з яких складаються мапи сценаріїв, по яких ви граєте. Є мапа світу окрема, велика, є жетони спеціальні, які накладаються на гекси, які там щось означають, там перешкоди, пастки, двері, отакі речі. Що там ще таке є цікаве?
Є жетони ефектів, які ви... А, так, там дуже прикольно монстри зроблені. Там є такі конверти. Ну, тобто як, у вас на карті є монстри, так? Їх там, наприклад, там два якихось бандита. І вам треба якби ідентифікувати, який з них поранений, на якому з них є ефект. Для цього зроблений спеціальний конвертик і спеціальна карта монстра, яка, ну, вона квадратна і... там на різних сторонах цього квадрату різного рівня характеристики цього монстра. І оця карта вставляється в конвертик таким чином, щоб було видно характеристики конкретного рівня, який вам потрібен. А на конвертику намальовані секції там 1, 2, 3, 4. Там є конвертик на 6 і є конвертик на 10. Так от, ви коли, наприклад, вдарили монстра, то ви на жетони на карті, які стоять на оцих пластмасових підставках, вони пронумеровані. І ви, коли вдарили монстра, ви кладете спеціальний, спеціальну фішечку чи токен, так. Токен, який визначає шкоду, яку цю монстр отримав, і кладете його на відповідний сектор конверта. Вони теж пронумеровані, отак це зроблено. Ось, це достатньо зручно, так. Потім, що там, такі особливості. В грі немає кубиків, тобто рандом є, але він визначається, те, як ходять монстри, визначається спеціальною колодою дій, індивідуальною для кожного монстра. Ну, вона невеличка, там, здається, по 8 на монстра, і деякі монстри, вони, типу, такі загальні, тобто є там карта для вартового, наприклад, карта для лучника, але при цьому монстри можуть бути там вартовий там бандит, вартовий міський. І так само там лучник, там ельфів там нема, ну, тобто там якоїсь раси. Ось. Тобто рандом в цьому, що ти не можеш передбачити точно, що буде робити ворог, це перше. І інший рандом, ні, це ще не все. Інший рандом – це модифікатори бою. В кожного персонажа і є в монстрів окремо є колода модифікаторів, вона дуже проста, там в тебе може бути 0, може бути плюс 1, мінус 1 до удару твого, там, і плюс 2, мінус 2, і промах, і відповідно критичний удар. Ось. І прикол в тому, що коли твій персонаж розвивається і набирає рівні, ти цю колоду модифікуєш. Тобто в тебе є перки, і ти можеш, в тебе, це теж залежить від персонажа, в тебе може бути, наприклад, прибрати з колоди дві карти мінус 1. І, тобто, твій персонаж стає сильніший. Ну, класно, коли ти в настільній грі відчуваєш розвиток свого персонажа. Так, там, до речі, з цим класно, один теж із таких крутих елементів. Ти, коли створюєш персонажа, ти обов'язково витягуєш карту особистого квесту, особистої місії, яку вона там має опис художній, там, що там цей персонаж, чому він вирішив цим займатися. Потім конкретно написано, що йому треба зробити, і зазвичай іконка персонажа, який відкриється, коли ти виконаєш цей квест. Mm-hmm. Так от, цей квест, він особистий для кожного гравця, і він прихований від інших гравців. І тут якраз прикол в тому, що вони можуть конфліктувати з іншими гравцями. Ось, і коли твій персонаж виконав оцей свій персональний квест, він повертається в місто і йде на пенсію. Ну, тобто, як по лору, по історії, єдина мета, чому персонаж взагалі ходить по цих підземеллях і когось там вбиває, вона, ну, це його квест. Тобто він це все робить заради того, щоб виконати свою місію. І коли він її виконав, у нього немає мотивації більше ходити битися з монстрами, він повертається в місто, і ти зобов'язаний створити нового персонажа і грати ним. Клас. Ось так це відбувається. Нагадує піратів Сіда Мейера, там теж така механіка була. Бойова механіка теж. В кожного персонажа є колода карт, і там стільки просто... комбінаторний вибух варіантів, що ти можеш робити і як. Тобто, в тебе є певна кількість карт в руці, кожен хід ти обов'язково граєш дві карти, і на кожній карті є дві дії. Ну, тобто, ти коли зіграв карту, ти ще, ну, коли ти її відкриєш, ти можеш змінити, ну, змінити свої дії, передумати робити те, що ти хотів робити. Ще один елемент рандому, ось про це я не сказав. На кожній карті дій є ініціатива, і ти коли ходиш в бою, ти вибираєш, яка в тебе буде ініціатива з тих двох карт, які ти граєш,
і ініціатива за число від 1 до 100, і потім відкриваються карти всіх персонажів, тобто ви приховано ти вибираєш, якими картами ти ходиш, потім вони всі одночасно відкриваються, і разом з ними відкриваються карти монстрів, і тоді дії відбуваються в порядку ініціативи. Угу. Тобто там може статися так, що монстр походить до того, як ти збирався його вбити. Ось таке. Ну і крім того, між собою вони приховані. Це, до речі, дуже цікаво, тому що за правилами ти маєш, ну, ви можете обговорювати, як ви будете діяти, але не маєте права говорити конкретні числа і назви карт. Ну, тобто ідея в тому, що ти можеш сказати, от я буду бити оцього дядька, але ти не можеш сказати, що я буду грати таку-то карту. Чекай, то все ж таки це не кооперація, а ще є якесь... Ні, це загальне? Кооперація, ви проходите разом, але ідея в тому, що в тебе немає повної інформації про те, що роблять інші гравці. Ну, звичайно, це... А чому? Ну, так придумано, не знаю. Ну, взагалі це цікаво, тому що... Щоб залишити елемент несподіванки, я думаю, для цього. Це раз, а друге, ти не знаєш насправді, що хоче робити інший гравець. Тому що в нього, крім того, що у вас є спільна задача перемогти в сценарії, там теж в сценаріях різні правила можуть бути, у нього ще є дві свої задачі. Тобто перша – це оцей особистий квест, а друга – це на кожен сценарій ти ще витягуєш так званий battle goal, тобто ціль битви. Ти не можеш бути впевнений, що гравець буде рухатися саме до перемоги сценарію. Він, можливо, в цей хід захоче зробити щось, що потрібно йому. Там часто буває, наприклад, у тебе battle goal залутати скриньку. До речі, там механіка луту теж дуже цікава. А скринька знаходиться в якійсь там лівій кімнаті, а вам треба забити боса. І ви замість того, щоб... якийсь персонаж замість того, щоб іти бити боса, йде собі по скриньку. Ось таке. Але ходите ви по черзі, правильно, по колу, і всі-всіх бачать. Так, ходите ви по черзі ініціативи, да, всі-всіх бачать, але ти не знаєш, якими картами буде грати інший гравець, і в якому порядку точно він буде ходити. І партія триває скільки часу? Це насправді залежить від кількості гравців. Я минулий раз казав, що хочу собі копію додому, там, тому що ми з хлопцями граємо, і я собі з дружиною хотів грати, то я її взяв, і ми вже грали з дружиною удвох. Тобто там від 2 до 4 гравців, і можна впевнено сказати, що удвох вдвічі швидше. Тобто там і монстрів менше, і відповідно менше людей ходить. То в 4 там до 3 годин партія, ну, сценарій один грається, там 2-3 години, залежно від того, як у вас справи йдуть. Ось, а удвох можна і за півтори впоратись. Півтори-дві, отак. Йокараний бабай, та воно 6 тисяч коштує. Так, воно 6 тисяч коштує. Там 10 кілограм начиння, тому так. Ну, з хлопцями ми скинулись. От, і я ані трохи не шкодую. Від півтора години до 2,5. Жах. Чому? Ну, це треба цілий вихідний виділяти. Щоб півтори години пограти? Так, щоб мати спокійні півтори... 3 години. А, в цьому плані? Треба... Та. Ну, то таке. Слово, треба поліпшувати своє життя, влаштування свого життя, тижня. А, так, щоб так, було більше часу. Щоб в тебе була можливість гратися у ігри по 3 години і не шкодувати за втрачений час. Словом, я впевнений, що я багато деталей пропустив, але гра дуже крута. І я переконаний, що ти забагато їх розповів. Хай люди почитають правила. То... Просто є дуже хороше відео про правила Gloomhaven'а. Воно англійською, на жаль, чи на щастя. Може, російською теж є. Має бути. Ну і там основні механіки показані. Взагалі гра дуже цікава, ну єдине, що от це ми вже згадували про це, що для того, щоб пройти кампанію, треба в сумі годин десь 200, мабуть. Ось, і це, ну тобто, ви реально повинні хотіти. Це на так, рік. Це цілий рік, а може і більше. Знаєш, в нас ще є розділ про монополію. Та. Ну тут багато не скажеш. Та. Просто я би... Це такий якийсь підсумок. Ви послухали, що таке настільні ігри, так? Сподіваюся, у вас сформувалося певне уявлення з нашого досвіду. Я граю вже 10 років чи більше. Ігор грає скільки? Багато. Ну, якщо з дитинства рахувати, то років 15. Ну, у нас 25, чверть століття на двох досвіду ігор, і повірте, щось ми та й знаємо. І з того, що ми назвали, якщо ви, бодай, щось спробуєте, вам обов'язково сподобається. А якщо ні, Ігор поверне вам гроші. Ні, не поверну, це неправда. Але
Існує хибна думка про те, що монополія є настільною грою. Так склалося через те, що це одна з найпоширеніших ігор, через те, що практично кожен бренд створює монополію під себе. Це завжди одна і та сама гра, вона відрізняється тільки малюнком на ігровій мапі і написами на картках. Але механіка, математика гри завжди однакова. Якщо ви грали в одну монополію, ви грали в усі. Проблема цієї гри у тому, що вона нескінченна, якщо гравці добре грають. Економіка сама себе підтримує і просто неможливо виграти. І програти неможливо. Це жахливо. Я категорично проти таких ігор, які не мають вирішення. Бо коли хтось тупить, то так, ти його зжер, поглинув його економічні активи і пасиви, і все, виграв. Але якщо гравець з тобою приблизно твого ж рівня, то все. Ви зіпсували собі вечір, потім ніч, потім наступний день прийшов, а гра досі не закінчується. І це гра дуже низького рівня. Це дуже погана гра. Я нікому не рекомендую грати в монополію. І якщо у вас сформувалося враження про настільні гри, про настільні ігри на основі знайомства із монополією, повірте, це хибне враження, тому що монополія не є настільною грою в такому широкому розумінні. Ми розповіли про приклади хороших ігор, які ми самі з великим задоволенням гралися. Та я б хотів трохи підсумувати і перефразувати те, що ти сказав. Монополія — це все-таки настільна гра в тому сенсі, що вона зроблена як настільна гра. Ну, тобто це як сказати, форма контенту та сама. Але це справді дуже погана настільна гра. Тобто, по-перше, може статися так, як оце ти описав, що немає вирішення. По-друге, насправді монополія цілком випадкова. Тобто, практично гра залежить від того, в кого що випаде на кубику. Ну, це, звісно, якщо люди вміють грати. Тобто, тут в тебе два варіанти. Або ти граєш з тим, хто грати не вміє, і тоді ти практично гарантовано виграв, що саме по собі погано. Або другий варіант, те, виграєте ви, програєте, чи гра зависне в повітрі, залежить від того, що випаде на кубику. І в цьому сенсі монополія дуже погана. Ну, це так, як хрестики-нулики. Так, це як хрестики-нулики, щось таке. Тому монополія — це сама по собі погана гра, і це дуже погана гра, щоб починати грати в настільні ігри. І вона не відповідає тим критеріям, які ми описали. Вона не допомагає вам інтуїтивно опановувати математику і не сприяє соціалізації. Так, але... Тому що взаємодії майже немає. Для мене насправді загадка, як так склалося, що монополія така популярна. От чому всі чули про монополію, але мало хто знає про те, що існують нормальні настільні ігри. І в мене очі кров'ю наливаються, коли я людям, незнайомим з іграми настільними, починаю розповідати про цей дивовижний світ. А вони, це як монополія? Ні. Розбити обличчя просто треба. Ні, це не як монополія, це в мільйон разів краще. Навіть не знаю, чому так сталося. Можливо, простота. Можливо, ілюзія того, що ти щось заробляєш, тому що ти в цій грі реальні гроші отримуєш, ігрові. Ти купуєш будинки, завойовуєш квартали, в тому щось є. Так, а що, немає таких економічних ігор кращих? Я впевнений, що є. Є набагато кращі економічні ігри. Та ж цивілізація, в якій, ну, просто нереально крута модель цивілізації. Кількох там цивілізацій. І правила складніші. Ти там розвиваєш і науку, і економіку, і війська. І все це взаємопов'язано. Складні системи. Але монополія, вона дуже проста. І існує дуже давно. Це так, як шахи. Це як шахи. Хороша математична модель, яка відтворює бойові дії, так-сяк, але вона просто існує давно і з'явилася тоді, коли не так вже й багато було ігор, і її поширенням клопоталися люди із верхів, і вона дійшла до нас, ця гра, шахи. Так само і з монополією. Їй вже багато років, і вона просто закріпилася. Це певний символ в культурі настільних ігор. Але не формуйте своє уявлення про настільні ігри лише по монополії. Повірте, існують набагато кращі приклади. Так, згоден абсолютно. Ну, а для вас сьогодні балакали Ігор Солодрай та Олекса Мельник.
це були дві з лишнім години барабанення, і я реально притомився за сьогодні. Сподіваюся, ви почерпнули багато корисної інформації. Так, був радий тут бути, радий був поспілкуватися. Дякую, Олексо, що запросив. Так, приходь ще. Добре, па-па. Всім па-па. А я нагадую, що в місто ЖР виходить за підтримки патронів з Патреону. Я дякую усім, а особливо проект підтримують такі люди, як ось Ігор Солодрай. Він собі тут уже абонемент придбав на участь у подкасті. Синюк Тарас, Сергій Сич, Іван Янковий, Яр, Олексій Чубей та Ярослав Лісовський. Це був 22-й випуск «В місто Жера» – подкасту про здорове споживання контенту. Опа, на все добре!